Вітаю! Це програма «Наші домашні улюбленці» і я, її ведуча Ірина Суслова. І сьогодні ви побачите. Граціозний велетень – безпрограшна комбінація краси, врівноваженості та благородства. Та все про діагностику та лікування онкологічних захворювань тварин. Сильний характер, відданість, готовність захищати свого господаря кожної хвилини, безстрашність. Всі ці епітети відносяться до ставного красення дога. До речі, протягом багатьох століть з'явилася велика кількість різноманітних видів догів, котрі різняться за своїм характером та екстер'єром. Ну а ми сьогодні в нашій програмі розповімо про найпопулярнішого представника цього сімейства – німецького дога. Згідно з багатьма дослідженнями, дог – нащадок тибетських чотирилапих друзів людини, яких використовували для випасу худоби жителі Тибету за кілька тисяч років до нашої ери. Тибетські собаки-пастухи стали пращурами двох сучасних порід – азіатської вівчарки та тибетського дога. Саме від останніх і сталося все розмаїття видів догів. Далі тибетські доги стали поширюватися по всьому світу. Спочатку вони з'явилися в Індії, потім були улюбленцями жителів Піднебесної, перебували на службі у людини в Месопотамії. Згадки про цих прекрасних собак зустрічаються і у вавилонській писемності. Широке поширення порода отримала стародавній Греції та Римі близько 7 тисяч років тому. З плином часу доги поступово поширилися по всій території Європи. Батьківщиною ж сучасних догів вважається Данія. Спочатку вони називалися датські доги, але потім селекцією, зміцненням і розвитком цієї породи почали займатися німці у Німеччині, і вони стали називатися німецькими догами. Чому ж відбулося так, що Данія так і не стала країною-засновником породи? Справа в тому, що до кінця 19 століття датських догів практично не розводили на цій території. У Німеччині, навпаки, звернули увагу на гідні характеристики цих тварин і на їхній основі почали селекціювати інші різновиди догів. Сьогодні їх існує кілька видів – бордоські, аргентинські, канарські, бразильські та англійські. Ми, виходить, найвищі і великі, або, як кажуть, гіганти. А решта догів більш приземисті і це більше бійцівські собаки. У 19 столітті німецькими заводчиками була здійснена масштабна селекція. Вони звернули свою увагу на темперамент собаки, який був агресивним і злим. І не дивно, адже догів спочатку розводили для полювання на кабана. Результатом тривалої роботи вдалося вивести більш ніжних тварин, у яких зникла агресія. У 1880-му був затверджений перший стандарт цієї породи. У 1881 році цих собак визнали національним надбанням Німеччини. Дог – це дуже велика, міцна, мускуляста собака з легкими, пружними рухами, яка поєднує в собі міць та елегантність. Пес на прізвисько Зевс увійшов до книги рекорду Гіннеса як найвищий собака у світі. Його зрост становив майже 112 сантиметрів. Однак його перевершив дог із Америки Джордж. За совокупністю даних, при зрості 109 сантиметрів він важив майже 111 кілограмів. А в мене таке питання, а скільки важимо ми? 53 кілограми ми важимо і майже 73 сантиметри маємо в холці. І це... Так, не межа ще. Буде рости й далі. Взагалі вони ростуть до 1,5 років, а нам зовсім недавно виповнився лише рік. Тобто це ще дитина? Так. Ще маленьке цуценя. Правильніше сказати – підліток. Це дійсно гігантська порода. Її вага варіюється від 50 до 90 кілограмів. Висота в загривку у псів – від 80 сантиметрів, у сук – від 72. Згідно з вимогами до породи, чим собака крупніша, тим краще. При цьому груба, пухка статура у догів не допускається. При своєму величезному розмірі вони мають пропорційний корпус з красивою, довгою, високопоставленою мускулястою шиєю. Забарвлення цих собак може бути різним. Їх три типи. Перший тип йде тигровий. Їх три типи. Перший тип йде тигрово-рудий. На рудому тлі чорні плями або цілий рудий з чорною маскою. Потім йдуть
мармурові, чорні доги і блакитний. Німецьких догів часто звуть ласкаві гіганти. І ця характеристика точна. Їхній темперамент флегматичний, правильно виховані і досить соціалізовані собаки – не агресори і не лідери. Вони погано піддаються на провокації, уникають конфліктних ситуацій. Завдяки розвиненій психічній адаптованості прекрасно володіють собою і завжди тримають ситуацію під контролем. Взагалі ж характер цієї собаки дуже залежить від господаря, до якого він сильно прив'язаний. Ці собаки дуже преданы одному в основному чоловіку. Ці собаки віддані в основному одній людині, охороняють його. Вони не люблять ділити свого власника з кимось. Хтось – це інші тварини. Переважно вони люблять і слухають одну людину. Але при цьому собачий король обожнює суспільство, часто ходить хвостом за господарем, бере участь у всіх сімейних справах. Він делікатний, має прекрасну пам'ять і розвинену інтуїцію. Ласкавий і лояльний з членами своєї сім'ї, чужих частіше ігнорує. При цьому здатний відчути погані наміри по відношенню до своїх і вжити заходів. Це хороший сторож і відмінний захисник. Ця порода приймає нестандартні рішення, не зловживає своїми перевагами. Він ще й шляхетний у вчинках. Спочатку собака попередить, наприклад, просто зіб'є з ніг. Втім, один його зовнішній вигляд може налякати незваного гостя. Власники догів в один голос стверджують, що ці пси велелюбні і толерантні. Вони зносять всі дитячі пустощі і примхи з поблажливим терпінням. Не скривдять ані хазяйських, ані сусідських, ані чужих дітей. Єдине, чого слід побоюватися, це залишати велетня з дуже маленькою дитиною наодинці. З дітьми вони ладять, но по мірі своєї. З дітьми вони ладнають, але в міру свого зовнішнього вигляду, а вони дуже великі. Можуть принести певний дискомфорт дитині. Тобто випадково штовхнути, випадково зачепити в грі. Якось так. Дітей вони не чіпають, няньками їх можна робити. До інших вихованців ці гіганти ставляться досить лояльно, можуть ужитися практично з будь-якою твариною. Якщо дог прибуває до будинку, де вже живе тварина, і вона не виявляє агресії чи неприязні до цуценяти, а їм ще і не доводиться ділити господаря, звірі подружаться і будуть добре ставитися один до одного. В силу відсутності агресії на прогулянках з цими собаками не виникає проблем. Єдина незручність для оточуючих братів менших – це габарити самої собаки. Ми нікого не трогаємо, нікого не обіжаємо, ми всіх любимо. Ми нікого не чіпаємо, нікого не ображаємо, всіх любимо, з усіма хочемо пограти, побігати, але з огляду на свої розміри ми вибираємо собі відповідних друзів. З маленькими собаками ми намагаємося не гуляти, тому що коли вона починає стрибати, може просто травмувати тварину. А з собаками таких розмірів, як вона, гуляється дуже чудово. Сучасний німецький дог вважається пестунчиком. Він любить тепло і погано переносить як холод, так і спеку. Вибираючи, де розташувати цуценя, потрібно враховувати, що догу протипоказані місця на проході, на протязі або біля батареї. На підлозі він застуджується, можуть виникнути лисі натоптиші на лапах. Врятує від цього товста підстилка, високий матрац або невеликий диван, наданий в особисте користування вихованцю. Живуть ці собаки, повинні жити, звісно. Живуть ці собаки, принаймні повинні жити, у великих будинках або у великих квартирах. На вулиці розміщувати їх не можна, у вольєрі теж. Оскільки вони гладкошерсті, їм показаний тільки будинок. Якщо ж планується поселити собаку в невеликій квартирі, потрібно забезпечити для неї щоденні фізичні навантаження у достатньому обсязі. Гуляти потрібно багато, ходити потрібно багато. Гуляти необхідно багато, ходити потрібно багато, тому що м'язи, суглоби – все це повинно ходьбою, фізичними навантаженнями підкачуватися. У цьому ходьба дуже допомагає. Ми ще займаємося з кінологом, ходимо на тренування.
Чому собаці необхідні рання соціалізація і дресирування? Незважаючи на те, що в характері німецького дога немає агресії і бажання домінувати, його в будь-якому випадку слід навчати командам. Починати це робити треба не пізніше 5-місячного віку, до початку статевого дозрівання. Вони дресировці піддаються хорошо, тільки потрібно... Вони добре піддаються дресируванню, якщо докласти зусиль, можна так сказати. Якщо не займатися, то буде рости, як і всі, як бур'ян, неслухняний. А якщо буде непослух, то тварина своїми габаритами і розмірами, відповідно, візьме перевагу над господарем. Ну, і звідси підуть всякого роду неприємні наслідки. Тварина тиснутиме не лише своєю вагою, а й... авторитетом. Так. Та й вагою, і авторитетом всім. Тому дога потрібно дресирувати. Господар повинен бути головним. Розміри пса не дозволяють іншого. Також дуже строго слід попереджувати прояви агресії, якщо вони виникнуть у цуценяти. З дитинства обов'язково привчають ходити поруч і не стрибати на людей. Тому що далі, як великого собаку, втримати силою м'язів буде неможливо. Тільки слухняністю. Підлітки доги грайливі і спритні, але з віком заспокоюються. Слід знати, що дожата швидко ростуть, але повільно дорослішають. Повнолітніми вони стають приблизно в 1.5 роки. Ну, що хочу сказати за свою собаку? Що хочу сказати за свою собаку? Більш розважливою, слухняною і прив'язаною вона стала місяців з 8-9. Тобто всі ці нюанси – творити безлад, терпіти і гавкати, коли нас вдома немає – все це закінчилося десь в цьому віці. Багато хто думає, що величезним догам потрібна велика кількість їжі. Це не так. Насправді їдять вони не набагато більше, ніж вівчарка або інші великі собака. Годувати їх треба 2 рази на добу і строго після прогулянки, інакше у собак може статися заворот кишківника. Харчування догів має бути збалансованим і правильним. За час дорослішання вага собаки збільшується в 100 разів, тому корм повинен бути і якісним, і повноцінним. У нас виходить кілограм сухого корму в день. У нас виходить кілограм сухого корму на день. Відповідно, м'ясо десь до 0,5 кілограма, але це не обов'язково. Яке м'ясо? Говядина. Яловичина, індичатина, телятина. Тобто це задоволення не з дешевих? Так. Як і всі гігантські породи собак, німецькі доги схильні до вроджених і набутих хвороб. Собака дуже крупна, коли щенок требує до себе... Собака дуже великий. Щеня вимагає до себе великої уваги в плані вітамінів, будування, тому що є свої нюанси по породі. Він повинен отримувати багато вітамінів у зв'язку з кістяком, в зв'язку зі своїми даними, зростом. Тобто, якщо тварина не буде їх отримувати у належній кількості, то відповідно буде кволою, слабкою. І, як правило, у них спостерігається проблема із суглобами передніх лап, та й з задніми теж. Тобто це у породи велика проблема. Якщо вуха не куповані, то у собак часто бувають отити. Якщо вуха куповані, то вони цим практично не страждають. Серцево-судинне захворювання? Є, звичайно, оскільки дуже велика собака. Це не дуже вибаглива порода, але регулярний догляд піде їй тільки на користь. Линяють доги досить помірковано і не схильні до сезонної линьки, як представники багатьох інших порід. Уход за ними який? Чи купати шампунями і вичісувати? Догляд за ними який? Купати шампунями і вичісувати фурмінатором або спеціальними гумовими щітками. У період линьки вітаміни, звичайно ж, щоб уникнути недоліків. Собака перелиняв, і все чудово. Як ви можете себе уявити, купання таких немаленьких собачок – це непросте завдання, особливо, якщо вони цього не чекають. Купання краще замінити регулярним доглядом із застосуванням сухого шампуню. Насамперед, це буде зручніше при розмірах собаки, а по-друге, для шерсті німецького дога стандартне миття не дуже корисне. Є ще мінуси, про які необхідно знати. Як для мене особисто,
це слина, хусточки, ганчірочки і хвіст. Вона боляче б'ється. І все. А так одні суцільні плюси. До недоліків можна ще віднести, як стверджувалося раніше, недешеве утримання. І, звичайно ж, невелику тривалість життя. Доги в середньому живуть всього 8-10 років. А в іншому, як люблять говорити і власники цих граціозних красенів, ця порода – безпрограшна комбінація краси, врівноваженості і благородства. Догляд за ними мінімальний. Місця, незважаючи на значні габарити, займають небагато. І можуть задовольнятися малим. Собака добрий, собака розумний, собака слухняний. Це собака, який чудово охороняє своє місце проживання і, звичайно ж, свою сім'ю. Я просто люблю цю породу. Взагалі, будь-яку породу, яку ви заводите, потрібно любити. Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дуже непроста тема – онкологія. Тим більше, що саме це захворювання посідає другу сходинку у світі серед причин смерті. Прикметно, що пухлинні захворювання зустрічаються не лише у людей, але й у всіх видів тварин і навіть у рослин. Спостереження свідчать про широке поширення новоутворень серед братів наших менших. І причини їх виникнення людям поки що невідомі. Опухоль – це неконтролірований ріст клітин живого. Пухлина – це неконтрольований ріст клітин живого організму. Пухлини можуть ділитися на доброякісні та злоякісні. Доброякісні ростуть дуже повільно. Вони піддаються лікуванню. І після їхнього видалення, відповідно, не повертається до організму. Злоякісні пухлини – це клітини, які дуже швидко діляться. Вони можуть впроваджуватися в будь-який орган і там далі продовжують своє розмноження. Псуючи здорові клітини, вони порушують функціональність роботи органу, що, власне кажучи, і призводить до смерті. Фактори розвитку онкології у тварин схожі із причинами розвитку пухлин у людей. Але точно відповісти, яка саме причина спровокувала рак у кішки або собаки, неможливо. Природа захворювання до кінця не досліджена. Свій вплив чинять і умови життя, і зміна гормонального фону, і постійне травмування тканин. У кішок ризик розвитку онкологічного захворювання зростає у віці від 6 років, у собак – від 9 і старше. На жаль, сьогодні кожна п'ята тварина схильна до онкологічного захворювання. І останнім часом, як кажуть ветеринари, статистика погіршується. З доброякісними ми зустрічаємося досить рідко. Якщо брати загальне співвідношення, то це десь 80 до 20. А ще бувають випадки переродження. Тому навіть банальні ліпоми при травматизації або розчісуванні собакою ділянок можуть з часом переростати. Лідером новоутворень серед тварин є собаки. Розвиток пухлин можливий у будь-якій тканині і з будь-якого органу. Серед пухлинних захворювань зустрічаються пухлини кісток, шкіри, лімфатичних вузлів, внутрішніх органів. Але на першому місці сьогодні стоїть гінекологія. Найчастіше у тварин це, звичайно ж, з гінекологічної сторони. Найчастіше страждають матка, яєчники і молочні залози. Напевно, 80% від усіх видалених пухлин припадають на молочні залози. Чинником розвитку раку молочних залоз є, як правило, гормональні порушення. Відсутність пологів, часті неправдиві щенності, медикаментозне пригнічення лактації, кістозні природження в яєчниках. Визначити наука, що собака або кішка хворі на рак, не зможе навіть найдосвідченіший ветеринар. Симптоми можуть бути схожі з будь-якими іншими захворюваннями. Однак тривожними дзвіночками повинні стати поява шишок або горбиків на шкірі. Варто насторожитися, якщо тварина різко схудла, але при цьому добре їсть. Явною ознакою онкології вважаються неприродні або нетипові виділення і неприємний запах із рота, носа, піхви. Якщо ви помітили, що вашого домашнього вихованця виділяється кров або гній, з'явилася блювота, йому стала дошкуляти діарея або живіт збільшився в розмірах, з'явилася жовтушність слизових і шкіри, то його терміново слід показати ветеринару. У животних діагностика. У тварин діагностика ракових захворювань, лікування ракових захворювань нічим не відрізняється від людських.
Діагностика та ж, лікування таке ж. Це оперативне втручання і медикаментозне лікування. Щоб виявити пухлину у тварини та визначити ступінь поширення процесу і загальний стан організму, ветеринарний лікар здійснює комплексне обстеження пацієнта. При обстеженні застосовують розширений аналіз крові – МРТ, КТ, біопсія, гістологія, цитологія, УЗД-діагностика, рентгенографія. Більш точним видом діагностики онкології є гістологічне дослідження. За результатами цього аналізу можна визначити, чи є пухлина доброякісною або злоякісною, з яких тканин вона походить, а також який ступінь поширеності процесу – загальний стан організму. Для гістологічного дослідження необхідна значна кількість матеріалу. Отримати його можливо тільки під час операції. Ми прибираємо весь органокомплекс, позбуваємося всіх прилеглих лимфовузлів. Це все нарізається фрагментами і відправляється в підкорпус для подальшого дослідження, для нарізування стекол. І далі дивляться, це все під мікроскопом. Є характеристика для певних видів пухлин, які під мікроскопом фарбуються і виглядають відповідно. Тобто це, як правило, змінені тканини, які трансформовані і абсолютно не схожі на нормальні. І в наступному це вже визначає все. По-перше, це ставиться прогноз щодо подальшого виживання тварини, що дуже важливо для господарів, або для застосування хіміотерапії, чи показана вона взагалі. Альтернативою гістології є цитологічне дослідження. Цей аналіз менш показовий, його достовірність не перевищує 50-70%. Плюсом цитологічного дослідження є те, що для його виконання не потрібне хірургічне втручання. Аналіз береться із поверхні пухлини або шляхом невеликого проколу. На сьогоднішній день гістологічне дослідження, тобто дослідження ділянки пухлини на клітинному рівні, є основним видом діагностики у ветеринарній онкології. Гістологія є більш точним. Гістологія є найточнішим способом визначення та підтвердження злоякісних і доброякісних пухлин, тобто їхніх видів. Таке обстеження займає від 5 до 10 днів, в залежності від складності захворювання та від виду пухлини. Для лікування пухлин застосовують хірургічні, променеві та лікувальні методи, а також різноманітні їх поєднання. Вибираючи спосіб лікування, враховують локалізацію, структуру, стадію розвитку пухлини. Якщо вона виявляється злоякісною, але при цьому є шанс, що тварина проживе ще кілька років або місяців, то після операції її призначають хіміотерапію. Цитотоксичні ефекти хіміотерапії досить високі. Ми намагаємося вдаватися до цього тільки за суворими показаннями. Або коли ж оперативне втручання не показано. Але ключовим залишається все ж таки оперативне втручання з видаленням не тільки пухлини, але довколишніх лимфовузлів, що дуже важливо. Хіміотерапія найчастіше використовується для лікування системного, а не місцевого раку. Цей метод рекомендований, коли відомо, що пухлина до нього чутлива. Також при невідомому або підвищеному ризику розвитку системного раку. Злоякісні клітки, вони дуже швидко діляться. Злоякісні клітини, вони дуже швидко діляться. Вбити їх, призупинити їхнє зростання медикаментозно, в цьому і полягає основна суть лікування. Але щоб убити якусь клітину, ми повинні усвідомлювати, що препарати впливають не тільки на злоякісні клітини, а й і на здоров'я. Тобто під час лікування разом із злоякісними клітинами гинуть і здорові. Тому цей процес вважається досить важким і токсичним для організму. Під час лікування строго контролюється загальний стан, ведеться контроль за станом органів. Робиться це за допомогою УЗД-діагностики та аналізу крові. Лікування від раку – питання відносне. Найчастіше, особливо на серйозних стадіях, вилікуватися повністю практично неможливо. Медикаментозне лікування, оперативне лікування. Медикаментозне лікування, оперативне – все це спрямовано на те, щоб продовжити життя організму, зробити більш терпимими його умови. Вилікувати неможливо, але на ранніх стадіях процес повністю контрольований.
Ці тварини, як правило, більшість з них, десь відсотків 90 живуть нормальним життям досить тривалий час. Тривалість життя залежить від виду пухлинного процесу і від того, наскільки вчасно власник тварини звернувся до лікаря. На жаль, незважаючи на сучасні успіхи в онкології, багато власників через вартісне лікування від нього відмовляються. На жаль, так, препарати дуже дорогі, але існує велика кількість схем хіміотерапії, в залежності, знову таки, яку пухлину визначили. Ну, в основному так, це дуже затратно, не кожен на це згоден. Але хоча б проведення радикальної терапії – це те, що треба робити обов'язково. Якщо вашому улюбленцю поставили такий грізний діагноз, не впадайте в паніку. Не розглядайте рак як останнє захворювання нашого часу, міцно пов'язане зі стражданням. Ветеринарна онкологія інтенсивно розвивається. У таких ситуаціях господарю тварини потрібно вирішити, йти до кінця або не йти. 100% гарантій того, як поведе себе пухлина, немає. Головне, не втрачайте такий дорогоцінний для вас і для лікарів час. На пізніх стадіях діагностика злоякісної пухлини не викликає труднощів, але лікування набагато складніше. Тому чим раніше ви покажете свого улюбленця ветеринарному лікарю, тим з більшою ймовірністю він допоможе вам у боротьбі з цією недугою. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин. А на сьогодні все. Це була програма «Наші домашні улюбленці» і я, і ведуча Ірина Суслова. Бережіть своїх вихованців і пам'ятайте, що ми відповідальні за тих, кого приручили.